Помолились та згадали полеглих родичів. В обласному центрі хмельничани вшанували загиблих у Другій світовій війні. У Хмельницькому містяни попрощалися з 40-річним військовослужбовцем, котрий загинув від поранень, отриманих на фронті. Жінка стала донором для власного чоловіка. Як почувається після операції з трансплантації подружжя? Військовий у відставці, ветеран афганської війни Мунір Садиков розповідає, в 1941-му, коли гітлерівська армія напала на СРСР, йому був рік, тож про Другу світову знає тільки з розповідей. Зараз Муніру Садикову 82, він очолює Хмельницьку міську організацію ветеранів і каже, в День пам'яті та примирення на військове кладовище за станом здоров'я не прийшли учасники бойових дій, які в громаді залишилося трохи більше 2,5 десятків. За них, розповідає, віддати шану загиблим прийшли молодші покоління. Люди розуміють ту боль, втрату людей, і приходять сюди. Поділитися мислями, звернутися мислями тим, які віддали свою життя, кров за свободу, незалежність. Священники Православної церкви України відправили панахіду за загиблими в Другій світовій українцями та всіма, хто обороняв Хмельниччину. Загинуло понад 7 мільйонів чоловік. Це великі жертви. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять. Ростислав Троян розповідає, працює в обласній раді ветеранів та цікавився, скільки солдат та офіцерів воювало та загинуло на Хмельниччині. Каже, на території нашої області загинуло 30 тисяч бійців. З Хмельниччини пішло 115 тисяч, кожен другий не вернувся. Хмельниччина була понад 1000 днів під окупацією. Визволяли Хмельниччину понад 3 місяці, 3 операціями. 70-річна хмельничанка Віра Багрій розповідає, в Другу світову її дідуся гітлерівці розстріляли, а могилу її дядька, зниклого безвісти, знайшли за багато десятиліть. Із її слів, мати вважала своїм святом 9 травня, та сама Віра тепер, каже, відзначатиме День визволення Європи від нацистів 8 травня. Вона була в Німеччині 3 роки, то вона 9 нічого не робила, завжди казала, це все до кінця днів моїх, це прошедший вік. Ми до Європи йдемо, а Європа завжди святкувала 8-го. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. В Хмельницькому попрощалися 40-річним військовослужбовцем Олексієм Шердюковим. З Олексієм воював на Бахмутському напрямку, розповідає його побратим Олександр. У нас взвод БПЛА. Ми всі дружні, все. У нас не було такого, що там хтось там хуже, хтось там лучше. У нас була друга сім'я. Чуйний, добрий. За словами Олександра, Олексію подобалось куховарити. Він дуже любив пекти там торти, там він навіть нам пік і торти, там, і печиво, і там, ну, іменно, що він кулінарію. У кого день народження, він там завжди готував там торти, там, і так він любив там плов зготовити, там, ну, взагалі по кухні. Поранення Олексій отримав під час виконання бойового завдання в Донецькій області, каже побратим. Получив осколкове ранення в голову. Його госпіталізували в госпіталь. Ой, ну вже в госпіталі там вже надавали йому допомогу, він 1,5 місяця боровся. За словами Олександра, в Олексія Шердюкова залишилася дружина, брат та сестра. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Це подружжя Бориса та Євгена Приходьки. Сьогодні 7-ма доба після трансплантації нирки. Дружина стала донором для власного чоловіка, хоча вважала, що таке неможливо. У нас різна мала бути група крові. В армії мені поставили неправильну групу крові. То я собі 3-я група крові. Коли прийшлося шукати донора, мої всі родственники поробили, всіх оказується, 3-я, тільки в мене 1-ва. Все, давай шукати, хто у нас 1-ї групи. Оказалося, що жінка і син. Операцію з трансплантації зробили 27 квітня. Тривала вона близько 5 годин, розповідає керівник групи експертів з трансплантології при департаменті охорони здоров'я Хмельницької ОВА Олексій Підмурняк. Аналізи, все обстеження було виконано безкоштовно з оплатою за державні кошти. Виконували ми трансплантацію разом з колегами зі Львова, першим медичним об'єднанням. Процес виконання операції був нескладним, без ускладнень. Особливості відбувалися після операційного періоду, тоді, коли підбираються медикаменти, які знижують імунну систему настільки, щоб не було відторгнення. Пацієнта сьогодні 7-ма доба, в принципі, ми могли би їх і на 5-ту добу виписати, але ми хотіли ще за ними поспостерігати, вони абсолютно спокійно перенесли післяопераційний період в задовільному стані.
Це друга операція із трансплантації нирки в області, розповідає Олексій Підмурняк. Першу робили торік. Сьогодні подружжя готують до виписки, вимірюють тиск і сатурацію. Основна задача – це розуміти правильність прийому медикаментів і правильність здачі аналізів тоді, коли це необхідно. Я вам дав пам'ятку таку спеціальну, там, де буде чітко записано препарат, який п'ється, що йде і коли які аналізи робити. Борис Приходько ділиться, що хоче зробити одразу після повернення додому. Походити по селі, по лісі. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Юлія, мама двох дівчат Марії та Христини, записує на паперових долоньках, які потім прикріпить на карту України, імена дітей і своє. Через повномасштабне російське вторгнення, розповіла, приїхала до родичів у Хмельницькому при Надії із донькою на руках. Христинка вже родилася в Хмельницькому, то вона вже у нас хмельничанка, а ми самі приїхали з Херсонської області, з лівого берега Дніпра, де ще все під окупацією знаходиться. Через тиждень, за словами Юлії, Христинці виповниться рік. Для українок, які вимушено залишили свої домівки і народили на Хмельниччині від 24 лютого минулого року, зробили інтеграційний захід у формі бесіди знайомства «Долоньки любові», розповіла одна з його організаторок, регіональна координаторка благодійного фонду «Роката» в області Тетяна Сич. Ми організували цей захід спільно з Хмельницьким штабом допомоги вимушеним переселенцям. Також доєдналися представники громадської організації «Кримсос», які, як і фонд «Рокада», є виконавчими партнерами Агенції ООН у справах біженців. Підтримати українок, які знайшли прихисток на Хмельниччині, прийшла на захід разом із мамою Катериною українська телеведуча з Хмельницького Лесі Нікітюк, яка розповіла, займається волонтерством. Я дуже тішуся з того, що багато людей просто отак от із щирого серця працюють і допомагають. Вона спала по 2 години в сутки. Це було неймовірно. Вона і вдень, і вночі, і ми, що могли, їй допомагали. У нас грузи розгружалися прямо у двір і в хату. У нас по 12 чоловік жило. У нас були і коти, і собаки, і миші, і ми всіх приймали. То не миша, мама, я казала, то морська свинка. Я кажу, до неї миша. І оце ще цей гумор, він ще рятує, тому що в нас дуже було весело. І коли люди приїжджали, якимось чином, можливо, тут якраз зіграла моя мій фейс, який бачили багато років люди по телебаченню, вони зразу посміхалися, якось вони приходили в себе. Тобто якась була така розгрузка. Аби познайомитися з учасницями інтеграційного заходу, організатори роздали їм картки з питаннями. Також психологи розповідали жінкам про життєві цінності і вчили їх турбуватися про себе, розповіла психологиня Антоніна Козак, яка, каже, має досвід роботи з вагітними і породілями. Я працювала у нашому перинатальному центрі, виявила таке бажання, бо це дуже така чуттєва категорія жінок, які при надії, для них це для когось вперше, для когось не вперше, але народжувати у війну – це точно вперше. Тому зі страхами працювали, з якоюсь такою невпевненістю, інколи сумом за домом. П'ята частина жінок, які народили дітей від 24 лютого минулого року в Хмельницькому міському перинатальному центрі, за словами керівника міського штабу допомоги вимушеним переселенцям Михайла Кривака, є переселенками. З початку повномасштабного російського вторгнення народилося 2207 дітей. З них досить великий відсоток народилося у жінок, які вимушено перемістилися у наше місто, в нашу громаду. Це 406 дітей. Тобто, якщо так брати, приблизно 20% від загального числа. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Любомир Припута вирізає пелюстки червоного маку на майстерці. Хлопчик каже, знає, що в Україні війна. Такою роботою хоче вшанувати загиблих. Квітка мак, син загиблих, в війні загибло багато військових. В Україні з 2014 року символом пам'яті стала квітка червоного маку, розповідає організаторка культурно-дозвіллєвої діяльності спортивно-культурного центру «Плоскирів» Ольга Шевцова. Жінка каже, творці цього символу вклали у нього глибокий зміст. Якщо поглянути, то можна побачити, що це ніби як рана від кульового пострілу. Оця темна серединка – це саме
і вхідний отвір кулі, а червоне – це ніби як рана, яка оточує цю кулю. Ольга Шевцова каже, до Дня пам'яті та примирення, який відзначають 8 травня, в спортивно-культурному центрі Плоскирів школярів навчають виготовляти квітку червоного маку. Коли Україна долучилася до європейського способу вшанування Дня пам'яті та примирення, ми так само, як і вся Європа, шануємо загиблих і використовуємо саме мак як символ квітки, яка демонструє нашу скорботу за загиблими. Проводить заняття керівниця гуртка Інеса Яковлева. Перед цим пояснює значення символа, який робитимуть, роздає матеріали. Використовувати матеріали можна будь-які, від паперу до тканини, фетру, але сьогодні ми будемо використовувати такий матеріал, як фоаміран, досить такий пластичний. Спочатку ми використовуємо шаблон, наносимо його на матеріал, потім всі елементи вирізаються і скріплюються в один елемент за допомогою клею. Такий майстер-клас безкоштовний для всіх охочих дітей. Вони попередньо зареєструвалися, каже Ольга Шевцова. Основний меседж та посил цієї всієї акції, взагалі всієї цієї задумки з маками, щоб привернути увагу людей до тих подій, які відбувалися, і щоб не дати можливості їм повторюватися у подальшому. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. У волейбольному протистоянні на турнірі в Хмельницькому першими зійшлися команди Понінка Шепетівського району і Лаунж Лайм із обласного центру. У складі місцевої збірної, яка грає в чорній формі, розповіла одна з її гравчинь Юлія Шелест, лікарка, перукарка, менеджер і ріелтор. Говорить, з яким рахунком зіграли. Результат мене потішив. Мені здавалося, ми будемо виступати гірше. Першу партію ми програли, а другу виграли. Рахунок виходить 1-1, і я думаю, це для нас невеличка перемога, так як ми виступаємо вперше в цьому році, отримали море позитивних емоцій, і я думаю, ми тільки будемо продовжувати. Це чудово. Команда «Понінка», як і «Лаунж Лайм», за словами її гравця Володимира Плакси, аматорська. На турнір, каже, приїхали за досвідом. Хочемо побачити, звісно, поучитися, далі побачити, як другі грають, ну і себе відповідно показати. 12 команд, у складі кожної з яких виступає 2 чоловіки і 2 жінки, беруть участь у турнірі з паркового волейболу, розповіла його ініціаторка, гравчиня місцевої команди «Хмельничанка» Ольга Вахрамєєва. За її словами, другий рік поспіль ігри приурочують до Дня пам'яті та примирення 8 травня. Цьогоріч турнір має благодійний характер. Благодійні внески сплачують команди. Приблизно 200 гривень з учасника, але якщо 12, ну десь біля 10 тисяч гривень. Усі кошти, каже Ольга Вахрамєєва, передадуть до одного з місцевих благодійних фондів. Участь у турнірі, за словами волейболістки, змогли взяти всі охочі. Вікового обмеження нема, тому що це благодійний турнір, тобто спільно маємо допомогти, чи можемо. Про систему ігор у турнірі розповіла його головна суддя Тетяна Алєксєєва. У нас 4 підгрупи, в кожній підгрупі по 3 команди. Дві зустрічі будуть в кожній підгрупі, в кожної команди, і потім буде фінал. Тобто 4 команди виходять в фінал і грають між собою по кругу. За словами Тетяни Алєксєєвої, у турнірі дозволені і додаткові матчі. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру 101 – пожежна охорона, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога, 104 – газова служба. Універсальний номер служби порятунку – 112 – єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.